Сьогодні для мене велика честь. хоч і віртуально бути з випускниками одного з найкращих медичних навчальних закладів України. У 2004 році я, так само як і ви, нервував напередодні випускного та з нетерпінням чекав на омріяний диплом. За моєю спиною довгі роки навчання, недоспані ночі, конспекти, іспити, інтернатура. У свій час я, як і ви. Обрав професію лікаря, і я вважаю це рішення одним з найкращих у моєму житті, хоча зараз я не працюю за спеціальністю. Повірте, всі труднощі студентського життя вже за деякий час будуть для вас найбільшою радістю, і ви згадуватимете його з посмішкою та теплом. Ви стоїте на порозі дорослого життя, яке сповнене випробувань та викликів. Буде нелегко, часом складно і страшно. У свій час Стів Джобс, виступаючи перед випускниками Стенфордського університету, сказав. Що їх час обмежений і тому не варто витрачати його на те, щоб шум чужих думок заглушував її внутрішній голос. Майте мужність завжди слухайте свій розум та серце. І не лише слухайте, але йдіть за ними. Вони вже знають про те, ким ви хочете стати, все інше другорядне та неважливе. Добру путь, дорогі випускники!